Шановні колеги, ми вітаємо вас як наших дуже добрих, давно знайомих колег на площадці Міністерства агропромислової політики і продовольства України. І вітальне слово надаємо заступнику міністра Інні Ігорівні. Дякую, Микола. Доброго дня всім. Шановні колеги, нам сьогодні дійсно дуже раді вас бачити. На жаль, не всі, кого запросили, приїхали, але нам такі події хотілося б, щоб були частіше, тому що ці вузи наші, я кажу наші, тому що вони дійсно наші, незалежно від того, як змінений орган управління, в принципі, я надіюся і вірю, що у нас спільне з вами завдання, єдине завдання – це належна якісна аграрна освіта, вона неможлива без врахування специфіки тієї, яка є на даний час, без врахування політики, яку здійснює Міністерство аграрної політики, без врахування тих основних засад, концепцій, які ми зараз плануємо, запроваджуємо. Тому в цій ситуації ми з вами партнери, ми готові допомогти вам, в чому ми можемо, і також очікуємо від вас на той вклад, який ви робите в розвиток аграрної освіти. І сьогодні такий у нас хороший привід. Ми вдячні Сумському нашому вузу за ту ініціативу, яку ви проявили. Тому що дійсно важливо не тільки такий забезпечити якісну освіту з теоретичної точки зору, але особливо це відчувається в аграрній освіті, це важливо, щоб врахувати такі максимально практичні аспекти, нові здобутки, якісь новшества, які запроваджені, тобто наукові такі підходи. І в цьому плані, безумовно, нам міжнародний досвід – це теж те, що нам потрібен, це те, чим ми готові ділитися, обмінюватися, використовувати. Тому ми таку, цю ініціативу вітаємо і, в принципі, готові, щоб такі заходи були якомога частіше. Я думаю, нам є про що з вами говорити, про що обговорювати і які концепції думати, що в житті для наших фермерів, для наших суб'єктів господарювання потрібно врахувати, для наших сільськогосподарських виробників, селян, що їх потрібно навчити. Зараз тільки всього нового відбувається, що вони повинні знати. І в цьому велика заслуга, безумовно, в тому числі вас. Ми надіємося, що ці заходи будуть частішими. Це не обов'язково може бути на рівні міністерства, це може бути і в інших областях. Але якщо від міністерства потрібна якась допомога, ми готові вам це зробити. Тобто ті завдання, які стоять перед нами, і там, ми дуже хочемо, щоб у нас була така спільна синергія, робота, яка дасть свій ефект і результат для наших селян. І особливо успішним ми вважаємо таку започатковану програму, про яку сьогодні вам розкажуть і поділяться досвідом, тому що це якраз те, що ми допомагаємо. Ми всі знаємо, що аграрна галузь зараз галузь номер один в економіці, і щоб вона такою залишалася і далі розвивалася, нам потрібні такі здобутки світові впроваджувати, втілювати, щоб ви їх навчали, розказували, доводили своїм студентам, своїм учасникам. Ця програма якраз для того гарний приклад. Ще раз вас вітаю, надіємося, що ми будемо з вами частіше бачитися. І все-таки наші вузи є нашими вузами незалежних підпорядкування. Дякую. Дякую, Інна Ігорівна. Слово надається Єрмаку Андрію, керівнику проєкту ФАО «ЄВРР. Успішний забудовий агробізнес на невеликій площі». Будь ласка. Дуже дякую. Доброго ранку всім. Я сьогодні дуже багато не буду говорити, формальних презентацій не буду робити, тому що ми хотіли провести дану дискусію у вигляді дійсно двостороннього обміну думками. Ну і принагідно поділитися досвідом, який ми маємо в співпраці з Сумським аграрним університетом, оскільки я думаю, що він буде корисний для всіх аграрних вузів України. Коротко про те, як починався даний проєкт. У нас у ФАО і ЄБРР вже є досить довготривалий досвід співпраці з Сумським аграрним. Дякуючи тому, що в ньому все-таки є непоганий актив у
викладачів, співробітників, які володіють іноземними мовами, мають доступ до інформації про сучасні технології, налагоджена співпраця з вузами німецькими там іншими іноземними. Тому якраз завдяки тому, що Сумський аграрний активно долучався до таких глобальних тенденцій в агроосвіті, ми все-таки продовжуємо з ним працювати протягом кількох років. І останній проект, про який ми сьогодні, досвідом якого ми сьогодні хочемо поділитися, він якраз розпочався з того, що ФАО та ЄБРР звернули увагу на дрібного та середнього виробника. Ви знаєте, що ЄБРР є найбільшим фінансовим інвестором України, і в тому числі в аграрному секторі. І в основному він кредитує та інвестує великі підприємства. В той же час великі підприємства в агросекторі і в переробці мають найбільше клієнтів все-таки серед дрібного бізнесу та середнього бізнесу, якщо говорити за кількістю. І, звичайно, вони були зацікавлені в розвитку даного сегменту, тому що він навіть в зерновому секторі продовжує відігравати досить важливу роль. В той же час, ви знаєте, що сучасні технології розвиваються дуже, дуже швидко, аграрні технології, і не секрет, що аграрні вузи, в принципі, за ними не встигали, наші українські. Тому потрібно було якимось чином швидко ділитися даним досвідом. Звичайно, доступ до найновіші інформації про технології, як правило, мали великі компанії, тому що їх запрошували постачальники, це великі клієнти, вони для них і безкоштовно проводили навчання. Ну і крім того, великі агрохолдинги, потужні компанії мали можливість самостійно організовувати навчання для власних співробітників, навіть за кордоном при необхідності, або запрошували фахівців закордонних для того, щоб навчати їх в Україні. Сегмент дрібного та середнього зернового фермера залишався, скажімо так, осторонь даних процесів, відповідно він відставав, не маючи фінансових можливостей і інших можливостей для подібного навчання. Тому ми звернули увагу на цей сегмент і спробували якраз розробити таку тренінгову програму, трошки допомігши в основному технічно сумському аграрному, який зацікавився подібним напрямком, допомігши технічно, допомігши структурувати дану програму, запросивши, залучивши практиків. І такі зусилля не виявилися марними, тому що ми помітили, що навіть завдяки цій програмі, яка триває трошки більше 2 років на сьогоднішній день, з боку тих великих компаній, яких ми залучали як тренерів, да, як людей, які ділилися досвідом з меншими виробниками, у них з'явилася зацікавленість співпраці з вузами завдяки подібним процесам. Ну і відповідно вже на першій буквально модулі, якщо ми там збирали людей, вони не дуже до кінця вірили, що там може бути щось цікаве, то в подальшому у нас, на жаль, були певні кількісні обмеження, тобто ми не могли навіть прийняти всіх бажаючих. Тому запит з боку бізнесу, звичайно, на це є. І далі питання в тому, наскільки ці програми можуть вузи самостійно розробляти і не витрачати на них гроші, але, можливо, навіть на них заробляти. Ну, про це Володимир Іванович скаже детальніше, я лише коротко зупинюся на таких нагальних питаннях, які на сьогоднішній день стають перед українською агроосвітою. А ви знаєте, що глобалізація, вона прискорюється на сьогоднішній день, і тому ми не можемо говорити, що якісь певні питання виникають перед українською агроосвітою, не говорячи про глобальні тенденції в агроосвіті. А глобальні тенденції такі, що фактично протягом останніх там 15-20 років практично повністю змінилися підходи до навчання. Вони змінилися на кожному рівні. Вони змінилися на рівні, починаючи з дитячого садочку, з школи і вузів. Да? Тобто нове покоління по-іншому сприймає інформацію, воно зовсім по-іншому шукає інформацію. І тому ми вже говоримо не про те, що нам потрібно якимось чином там за цими тенденціями встигати. Да? Нам для того, щоб в такій конкурентній боротьбі не програти українським вузам, потрібно ці тенденції навіть десь випереджати.
І що відбувається? Звичайно, тенденція агроосвіти, вона напряму залежить від того, що відбувається також в агробізнесі. З одного боку, воно залежить від глобалізації, від технічного прогресу, з іншого боку, від того, що відбувається в глобальному агробізнесі. А в глобальному агробізнесі є декілька дуже потужних тенденцій. Перша тенденція – це стрімке збільшення середнього розміру господарств. Тобто дрібні і середні господарства, да, вони стають більшими, навіть якщо говорити про маленькі господарства. В той же час є інша тенденція. Ефективність дрібних та середніх господарств також підвищується. І підвищується ефективність великих господарств. Чому це відбувається? Завдяки другій такій дуже важливій тенденції, як науково-технічний прогрес, як розвиток IT-індустрії. Тобто комп'ютерних технологій, GPS-технологій і так далі. Завдяки даним технологіям на сьогоднішній день навіть велика компанія може досить успішно контролювати великі обсяги землі. До чого призводить в свою чергу ця тенденція? Це призводить до того, що зараз відбувається автоматизація практично всіх виробничих процесів. Навіть тих процесів, де раніше потрібно було мати фахівця, там якогось аналітика і так далі. Зараз фактично програми комп'ютерні стають більш розумними, машини стають більш точними, то на сьогоднішній день споживачів у всьому світі, в Україні в тому числі, до речі, є декілька прикладів, якщо буде цікаво, я наведу. Вони все більше звертають увагу на те, звідки ж походить це м'ясо, яким чином була вирощена та худоба і так далі. Про що це говорить? Це говорить про те, що фермеру зараз недостатньо буде займатися ефективно виробництвом продукції. Важливо буде також максимально ефективно, влучно і, скажімо так, переконливо комунікувати, доносити інформацію напряму до споживача, часто спільно з переробником або, можливо, навіть і напряму. Звичайно, комп'ютерні технології на сьогоднішній день дозволяють фермерам напряму продавати свою продукцію, якщо, звичайно, ну, є така зацікавленість, отримуючи більшу вартість. Зараз, ви пам'ятаєте, в 90-х роках в 90-х роках минулого століття була тенденція там, до міні-пекарні, міні-крупорушки і так далі. Все це практично вмерло, але на сьогоднішній день дана тенденція відновлюється. Тільки тепер вони не обов'язково міні, але тепер вони будуть значно ефективнішими і вони будуть мати свої ніші. Так? Тобто з'являється знову запит на фермерську продукцію, на продукцію, зроблену безпосередньо максимально наближено до виробника і до споживача. Тому всі ці тенденції, звичайно, є дуже важливими. І дуже важливо, щоб наші аграрні вузи не просто слідкували за ними, а також пробували їх випереджати. І готували студентів до дійсно до агробізнесу, до сучасного агробізнесу. У нас поки що з цим ну, ситуація не найкраща. Я думаю, що Володимир Іванович розкаже, яким чином якраз зближення агробізнесу і потреба агробізнесу і якості агроосвіти відбувається в Сумському аграрному вузі. Я хочу лише сказати, що це ми зараз говоримо не тільки про підготовку студентів, да? Але програма, яку ми робили, вона була не націлена на студентів, вона була націлена безпосередньо на агробізнес. Це, я думаю, наступний крок після того, як аграрні вузи достосують свої програми, і, або, точніше, навчаться максимально швидко достосовувати свої програми до динамічно змінюючихся вимог агробізнесу. От саме тоді якраз у них з'явиться той інструмент, який їм дозволить не залежати в великій мірі від того, що платить студент за навчання, або від того, скільки грошей виділяє держава на агроосвіту, а мати можливість заробляти гроші безпосередньо, надаючи послуги, платні послуги агробізнесу по підготовці кадрів, перепідготовці кадрів, навчанню фахівців, які вже працюють або тільки починають працювати в агробізнесі. Дуже дякую за увагу. Я не хочу забирати дуже багато часу. Володимир Іванович, інформація значно цікавіше. Дякуємо за цікаву доповідь. Це не
не той факт, коли хтось в кого забирає час. Це дискусія. Тому слово надається Ладдиці і Володимиру Івановичу, ректору Сумського національного аграрного університету. Шановні колеги, ну перш за все, я дійсно хочу щиро подякувати всіх своїх колег, і ректори, і директорів, і проректори. Прийшли, щоб послухати, я думаю, що і задати питання, вступити в дискусію. Я дійсно, скажімо, приємно сьогодні вражений тим, що сьогодні навіть приєдналась до нас компанія Kernel, яка начебто не має відношення до рідного бізнесу, але так близько стоїть до Сумського національного аграрного університету. Я думаю, це також буде цікаво сьогодні моїм колегам, хоча деякі колеги так на мене подивилися, не теж працює із Kernel. Я маю на увазі Володимира Васильовича. І я хочу все-таки на початку сказати, що Сумський національний аграрний університет, дякуючи підтримці ЄБРР і ФАО, дійсно набув той досвід, мабуть, неоцінений, як для допомоги фермерам, сільським радам, але в тому числі це роблять викладачі, які потім переносять ці знання для студентів. І я вірю в те, що дійсно наступне покоління студентів буде набагато кращим, набагато адаптованішим, тим більше те, що говорив Андрій. Сьогодні економіка, IT – це те, що обов'язково повинно бути біля технолога, бо він в іншому випадку є неконкурентним. Я хотів би сказати, що Сумський НАУ має певну історію роботи як з ПАО, але так і з розвитком сільських територій. Ми декілька років назад створили Центр розвитку сільських територій, який зараз перейменували в Центр розвитку сільських громад. Тут Маслак Олександр Миколаївич представляє, в нього великий досвід. І сьогодні дійсно ми маємо хороший шанс на добровільних началах навчити всіх бажаючих. Також сьогодні присутня тут Ніна Михайлівна Мельник, це керівник Офісу реформ Сумської обласної державної адміністрації, при обласній державній адміністрації, бо цей офіс фінансується грантовий. І що дуже важливо, це те, що сьогодні Лариса Івана Калачевська тут присутня, це керівник міжнародних програм, це той головний комунікатор, який створив певну атмосферу і дав можливість дійсно напрацювати дуже багато досвіду, якраз перевніше міжнародний досвід на терени України. Андрій говорив, як називається ця програма, вона ще буквально місяць-півтора буде закінчена. Важливо те, що ми, починаючи працювати з цими партнерами, розуміли, що ми набуваємо величезного неоціненного досвіду, бо ці організації, які ви бачите, зрозуміло, що вони мають досвід по всьому світу. Що для нас було важливо? Це те, що ми брали діючих фермерів. Тут не було чисто ліста. Тобто люди прийшли, які вже працювали в бізнесі, які хотіли щось змінити. І найголовніше – це те, що вони були готові сприйняти знання. Тому були розроблені як польові навчальні модулі, так і онлайн-курс, тому що умовою було як аудиторне навчання, так і навчання дистанційне. І велика конференція була також проведена під назвою «Мільйон з гектару». Перелік модулів, він, скажімо, має свої особливості. Тому що це тільки зернова група, але ви бачите, в четвертому модулі також мова йшла про диверсифікацію. І що важливо, те, що також говорив Андрій Єрмак, що програма давала можливість отримати знання безкоштовно. Єдине, що були витрати на переїзди, проживання. І зрозуміло, що ми забезпечували розвитковим матеріалом і також харчуванням. А тепер до того, що було, скажімо, родзинкою, що було абсолютно новим. Це те, що жодної телеграми, телефонограми, жодних якихось вказівок щодо участі взагалі не передбачалося. Тому ми зробили електронні розсилки, ми контактували з тим, хто вже приймав участь у попередніх модулях, ну і безумовно була реклама проєкту як така.
Таким чином нам вдалося абсолютно без адмінресурсу відпрацювати цей проєкт в 10 регіонах. І ви бачите, структура, ну фактично 50 на 50, це керівники і спеціалісти, інженери, бухгалтери, які прийняли участь у цих модулях. Що важливо, це другий слайд, де ви бачите, що все-таки 60% це були представники селянських фермерських господарств, які дійсно мали невелику площу, 100-200 гектарів, але це була, треба відверто сказати, найзацікавніша частина, це дуже динамічна та, яка ну, основний кістяк складала і була дуже велика їх зацікавленість. Зрозуміло, що Сумський НАУ не міг сам всі ніші фахові заповнити, тому були долучені інші науковці і з наукових установ, вузів, партнерів. Але, безумовно, величезну роль зіграли представники фірм фахового спрямування. Це ті, які торгують, це ті, які виробляють. Я ще раз хочу подякувати компанії Kernel, науково-дослідному центру «Дружба Нова». Це дуже високого рівня науково-дослідний центр, який займається суто прикладними дослідженнями. І, безумовно, були представники інших асоціацій і, безумовно, фермери. У Львові, на Львов-арені була проведена дуже велика конференція, там дійсно було 440 осіб, планували 300, стало 440, і ми змушені були обмежувати, тому що не можна було суто фізично прийняти таку велику кількість людей. Це говорить тільки про те, що цей проєкт був успішний, цей проєкт викликав зацікавленість, і люди отримали ті знання, які вони хотіли отримати. Ви бачите, який склад був цієї конференції, тобто переважна більшість, 62%, це були виробники. Знову таки, без адмінресурсу, без якихось, скажімо там, спонукаючих факторів, це люди приїхали самі для того, щоб почути, як можна заробити мільйон з гектар. Задавали питання, мільйон чого? Ми не давали відповідь. Хто що розраховує? Хто в євро, хто в доларах, хто в гривнях? Але всі отримали достатню інформацію. Безумовно, родзинкою також цього проєкту було обов'язкова практична складова. Тобто ми використали максимальну кількість тих підприємств, які сьогодні застосовують інтенсивні технології в Сумському регіоні, де проводились практичні заняття, аудиторні заняття. Ну і безумовно, Львівський регіон також дав нам можливість відвідати хороші підприємства, включаючи оптовий ринок Шувар, унікальний, який всі намагаються повторити, але поки що не дійшли до того рівня електронних закупівель. Багато було зроблено, і саме головне, що ці методичні матеріали, які ми сьогодні маємо, ми можемо використовувати їх і в подальшому, і в навчальному процесі, ми можемо ними поділитися. І ви бачите, що є онлайн-курси, це те, що не зникає. Ми організували дві прес-конференції, одну в Києві, в Уніані, і одна була в Сумах. Андрій на самому початку сказав, треба обов'язково, щоб була якась або мотивація, або супермотивація. Ну, ЄБРР придумав супермотивацію. Супермотивація. Вона виглядає таким чином, що абсолютно незалежно через анкетування фермерів, які не знали, за що їх анкетують, точно, коли відібрано 10 найкращих фермерів за мотивацією, за бажанням працювати, і вони відвідують в травні цього місяця провідні сільськогосподарські підприємства Франції з навчальним візитом. Ми тут не давали віковий зріст. Але ви розумієте, що це основна маса людей була в межах 35 років. Це ті, які володіють комп'ютером, ті, які мають бажання працювати. І відверто скажу, чому я ще назвав раз, скажімо, назву ще раз Ларису Калачевську прізвище ім'я, тому що ну, реально була тривога. Вона приходить і говорить 10, 20 на другий день, 30. А це електронна реєстрація, тобто ніяких шансів там десь щось допомогло. Але коли пішов вже процес, що більше, ніж нам треба,
Я зрозумів, що це був вдалий проєкт, з яким можна працювати і далі. Ну і те, що ми обіцяли, Андрій, ми обіцяли, що якщо цей досвід буде вдалим, ми будемо його продовжувати. Університет сьогодні відіграє значну роль в Сумській області, частині Чернігівської області, практично половину. Ну і частково ми працюємо із 5 районами Полтавської області, які ближче до Сумської області. Тобто для нас сьогодні знаходження на території і пошук формул розвитку цих територій від людського ресурсу до технологій для нас це дуже важливо. Тому ми пішли на певні витрати і ми провели за цією ж схемою, яка була запропонована ЄБРРФАО, ми провели цілий цикл навчально-практичних семінарів. Ви бачите, які були запропоновані теми і де була найбільша кількість учасників. Зрозуміло, що нам хотілося б, щоб нижня частина була трошки більшою. Але виявилось на сьогоднішній день величезна зацікавленість сільських голів. Це в тому, що вони знали, як розбудовується через генеральні плани територія і, безумовно, проекти, які сьогодні, скажімо, дають змогу отримати фінансову підтримку. Ви бачите, яка кількість людей була охоплена, ви бачите спектр фахівців, і в тому числі сільські голови були. Знов таки, реєстрація онлайн тільки добровільна, без адміністративного ресурсу. І наш наступний крок. Ми хотіли б запропонувати і узгодили вже з керівництвом районів запровадити пілотний проєкт з розробки моделей кластерного розвитку об'єднаних територіальних громад. Зрозуміло, що досвід він більш теоретичний, ніж практичний, але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що хтось повинен бути драйвером, хтось повинен бути мотиватором, провайдером тих ідей, які сьогодні вже є, які вже окреслені. Що треба робити з сільською територією? Зрозуміло, ресурс, зрозуміло, людський капітал. Все над цим треба працювати. Тому ми сьогодні даємо вперше в ЗМІ, перед вами і в ЗМІ даємо концепцію сумського НАУ, яка буде називатись «Рух 4×4». Ми хотіли б, щоб на ті території, які ми зайдемо, ми зробили глибинний свод. Аналіз людського капіталу, людського ресурсу, ресурсу виробничого, історико-культурного, ресурсу природнього, потім виробничих ресурсів, тих потужностей, які колись можливо були, які зараз працюють, і безумовно переробки і реалізації. Як це ми бачимо? Ми розуміємо, що є держава, є загальнодержавні пріоритети по розвитку сільської території. Не всі напрями цього загальнодержавного пріоритету може перекрити Сумський національний аграрний університет. Ми беремо тільки ті напрями, які співпадають з напрямами університету. Далі ми продовжуємо точечне навчання тих людей, які будуть зацікавлені у піднятті свого рівня для того, щоб розвивати громади. І безумовно, ми беремо на себе також супроводження, інсталяцію тих проєктів, які будуть підтримані або розвинені самими громадами. Ми нічого не будемо робити замість громад. Ми хотіли, щоб все-таки це була сила волі і внутрішній резерв самих громад. Для цього я впевнений, що в нас є можливості і набутий досвід в проєкті ФАО ЄБРР, це третій вже проєкт, і є бажання Сумського національного аграрного університету позитивно впливати на розвиток самих територій, де живуть працюють наші випускники і живуть наші абітурієнти, працюють їх батьки. Ми зацікавлені в цьому і будемо це обов'язково робити. Дякую. Дякую. Запитання. Давайте робимо так. Заслухаємо всіх доповідачів, а потім запитання, тому що мабуть. Дякую. Надається Петровій Наталі, керівнику відділу навчання розкомпанії «Карма». Доброго дня, шановні колеги. Я вибачаюсь, бо прийду на російську мову, бо моя матеріал підготовлений на російською мовою, щоб не було цього дисонансу, я буду докладати російською. І так,
Я хотела бы немножко рассказать о нашем проекте, который мы реализовали уже в этом году, включили третий вуз, к тому, чтобы подойти более плотно к обучению наших студентов. Мы немножко расскажу о нашей компании «Кто мы», а потом перейду к тому проекту, потому что я считаю, что уникальный, сегодня действительно является уникальным, потому что я думаю, что до этого времени так плотно к обучению студентов мы еще не подходили. И то, о чем говорил Андрей, о том, что нам важно, чтобы это обучение у нас было качественное, в плотной связке с бизнесом, мы вот на это направление смотрим очень пристально. Итак, кто мы, кто наша компания? Немножко познакомлю вас, чтобы вы понимали немного о нас, знали о нас. Компания Kernel является на сегодняшний день в Украине лидером среди агрокомпаний. И наша компания входит в десятку самых высокотехнологичных агрохолдингов мира, чем мы очень гордимся. Нашей компании буквально 20 лет, но за это время мы смогли очень резко скакнуть в наших направлениях, в наших как раз-таки IT-технологиях, за которыми сейчас будущее. И сейчас мы этому уделяем огромнейшее значение и внимание. Акционерами нашей компании является господин Белевский, ему принадлежит 39% акций. Остальные 61% акций они представлены на Варшавской фондовой бирже. И по результатам прошлого года мы были признаны одной из самой надежной и самой продуктивной компаний, которая была представлена за всю историю на Варшавской фондовой бирже. Нам доверяют европейские институциональные фонды, и мы понимаем, что здесь, естественно, за нами пристальное внимание. Итак, мы являемся номер один по переработке семян подсолнечника. Ежегодно мы производим около 3 семян подсолнечника. Мы являемся самым лидирующим экспортером Украины. Около 30% экспорта подсолнечного масла Украины – это производство компании Kernel. Бутилированное масло – это зерновой экспорт тоже наших культур, также выращивание. Крупное сельскохозяйственное производство – у нас около 400 тысяч посевных площадей, на которых работает около 8,5 сотрудников нашей компании. Вот, крупная сеть элеваторов – около 40, которая, кроме того, что обеспечивает нашу компанию, также представляет услуги для агрокомпании Украины. 3 портовых терминала и, естественно, что очень широкая цель наших поставок за рубежом. Естественно, европейские страны мы производим около 8% всего подсолнечного масла мира, которое представлено у нас по всей Европе. Вы видите, что это основные наши поставщики, но также по всему миру. Вот немножко о нашей компании, о том, как мы работаем и что у нас есть. Мы, естественно, реализовываем три основные направления работы с нашими студентами. Первое направление – мы обязательно берем на практику наших студентов, которые проходят обучение в рамках обязательных учебных программ. Мы реализовали программу Kernel «Шанс» для уже выпускников, которые не обучаются в ВУЗе. И там мы понимаем, что немножко наши, скажем, совместные усилия ограничены, потому что уже студенческая скамья закончилась, а работа еще пока не началась. То есть вот промежуточное такое вот звено, когда знаний еще не совсем достаточно, но уже в ВУЗе ничего поправить не можем. И последнее направление, которое у нас реализовано с 2013 года, мы это начали делать совместно с первой, это наш ВУЗ СНАУ, поэтому огромное спасибо Владимиру Ивановичу, который первым отозвался и был очень готов, и он был просто у нас уже в дверях, как только мы сказали об этом проекте, и только благодаря тому, что смог воодушевить свою команду, считаю, что проект у нас удался таким, какой есть сейчас. Мы очень гордимся этими результатами, понимаем, что бизнес может работать с ВУЗами, это продуктивно. Я очень коротко расскажу о основных направлениях, чтобы перейти к тому, как мы работаем с вузами. Около 500 студентов, они проходят по разным направлениям, будь то производство, а это 7 у нас наших заводов, будь то наши элеваторы, их около 40, будь то агрокомпании, и студенты проходят у нас практику, мы ее обеспечиваем. Следующее направление – это Kernel Шанс. Эту программу мы реализовываем с 2011 года. С этого времени у нас в нашей компании работает 198 сотрудников. Вот 241 выпускников программы, 198 из них работают. Ну, там что-то порядка 74%. Мы считаем, что, конечно же, результат, он просто шикарный, потому что эти ребята, они остаются работать у нас. В чем заключается эта программа?
Ребята приходят к нам со студенческой скамьи, либо на последних курсах, когда они уже буквально там на дипломных проектах. Мы разрабатываем программу, она длится от 3 до 9 месяцев, в зависимости от того направления, которое выбрали наш бизнес. Вот. И по заключению этого курса наши ребята защищают дипломные небольшие проекты, это маленькие проекты, которые направлены, естественно, на оптимизацию и улучшение бизнес-процесса. По заключению всех этих вещей ребята принимаются к нам на работу. Результаты нас очень-очень радуют, потому что за это время вот этих 198 человек, которые работают у нас по разным направлениям, а это и агробизнес, это и производство, это и элеваторы, это логистика. Вот эти ребята уже многие сделали просто шикарнейшую карьеру, как на мой взгляд. Когда студент бывший, да, буквально прошло 3 года, а он на сегодняшний день уже является вот, директором одной из наших производств, это просто шикарно. То есть вот ребята, которым 24-25 лет, они занимают уже руководящие позиции, весьма уважаемые. Сейчас вы видите вот шикарные фотографии этих светлых лиц, они правда очень светлые, потому что они как губки, они готовы эти знания получать. Вот. Кто-то еще буквально вчерашний студент, кого-то вы узнаете в этих лицах. Ну, примеры такие у нас вот Медведь Александр, у нас директор Юнигрейн Агро. Вот, Таран Андрей, начальник цеха добычи масла. Это очень значимый участок, очень ответственный участок, который ему уже сейчас доверили. У нас есть ведущие главные агрономы, которые сейчас заведуют большим количеством объемом гектар, там 10, вы видите, 14 тысяч гектар. Это те участки, за которые отвечают. Вот такой вот один пример хочу привести вам. У нас есть Пискуровский Сергей, да, который в этом году, у нас было совсем недавно мероприятие, на котором мы приглашали, кстати, Владимира Ивановича и Татьяну Демьяновну, вы были у нас в гостях, видели, что у нас вот эти наши студенты, буквально вчерашние студенты, в 2013 году пришедшие в компанию, они брали номинации по 3 культурам. То есть вот их направление вырастило 3 культуры с самым большим урожаем и самой низкой себестоимостью. То есть вот ребята показывают просто ошеломляющие результаты. Только нам важно им вовремя помочь сориентироваться и достигать этих результатов. Немножко с историями мы закончили, поэтому я готова перейти к нашему обучению с вузами. Итак, программа обучения молодых специалистов, которая по направлению мы называем университет международных программ. То есть эта программа у нас действует под таким названием. Мы сейчас реализуем эту программу по 2 направлениям. Это агрономия и механизация сельскохозяйственных машин. Поэтому ребята у нас работают по этим направлениям в этой программе. Говорю, что работают, потому что они там не только обучаются, они реально работают, это очень тяжелый труд. И иногда некоторые из них говорят о том, что будет ли у нас вообще какая-то жизнь интересная, чтобы мы могли поразвлекаться. Мы это помним, учитываем, поэтому в программах тоже эти моменты обязательно включаем. Почему возникла эта программа? Конечно, мы работали с нашими студентами, которые закончили с 2011 года, я говорила, 2011, 2012, 2013, с нашими студентами, которые закончили вузы. Мы поняли, что они уже прошли обучение, и теперь в некоторых вещах нам нужно их переучивать. А в некоторых вещах нужно давать совсем другие знания, которых еще не давали. И мы, конечно же, там обратили внимание, что немножко разнятся то, что есть сейчас, сегодня у производства, от того, что дают нашим студентам по тем учебникам, по тем наработкам, по тем технологиям, которые были раньше. Да, многие из них успешны. Но сегодня настолько быстро шагает агробизнес. Вы знаете, что в Украине самые активные бизнесы – это IT и агро. И настолько быстро шагают технологии, что мы даже 3 года назад не подозревали, что у нас будет в полях сегодня. Поэтому мы понимаем, что нам нужно двигаться, и нужно двигаться очень быстро, потому что уже завтра у нас не будет хватать персонала, который был бы вполне подготовлен для нашего направления. Кроме всего прочего, мы понимали, что 60% населения сельской местности – это люди, которые уже предпенсионного возраста, и нам нужно туда возвращать молодежь, нам нужно возвращать молодежь в село. Мы понимали, что не все студенты, не все выпускники агровуза работают по специальности. Мы понимали, что не всегда есть этот контакт бизнес и обучение. Нам нужно обязательно быть инициатором, проводником этих контактов. И мы, собственно говоря, решились на такой вот шаг. Но я не буду вам перечислять все предпосылки, потому что вы сами понимаете, что их множество.
уже даже не говоря о том, что нам было очень важно поднять статус самих преподавателей. Важно, чтобы преподаватели были носителем знания, а не студенты, которые пришли с практики и рассказывают, что вау, мы видели дронов. Поэтому мы действительно поняли, что работать нужно в этом направлении много. Сейчас перед вами есть видение, миссия, цель проекта. Мы, понятное дело, что перед тем, как запускать проект, очень долго думали, что же мы этим хотим сделать для компании, что же мы хотим этим сделать для Украины, что же мы хотим всеми этими вещами реализовать и, скажем так, причинить добро для наших вузов. Поэтому, естественно, что этими вопросами мы очень сильно озаботились и подумали о том, что нам очень важно сейчас просто перейти от устарелого академического подхода в обучение, но к такому очень практическому обучению. Мы поняли, что нам нужно развивать лидерское, новаторское мышление наших студентов. Поэтому мы уделили этому огромнейшее внимание и в своих программах. Кто заинтересованная сторона проекта? Кто заинтересованная сторона проекта? Конечно же, мы считаем, что государство Украины в целом, потому что нам нужно готовить шикарных специалистов. Странные импортеры сельскохозяйственной продукции, потому что не всегда их технологии, которые оторвались от нас на несколько шагов вперед, мы можем у себя покупать, потому что мы еще к этому не готовы. Мы понимаем, что здесь крупный, средний агробизнес однозначно является заинтересованной стороной, потому что кадры – это наше все. Мы понимаем, что украинские производители, дистрибьюторы, я уже об этом говорила, локальные компании, которые оказывают консалтинговые услуги, и, конечно же, все университеты как Украины, так и в мире в целом, которые могут быть вовлечены. Основные принципы, на которые мы опирались. Нам важно, чтобы программы соответствовали вообще стратегиям агробизнеса в Украине, в заголе. Важно, чтобы мы ориентировались на бизнес-потребности. Важно, чтобы у нас был лучший международный опыт, потому что нам важно его реализовывать, внедрять. Важно, чтобы это было системно и последовательно. Этого нам всегда не хватает, и мы не всегда этому уделяем внимание. Важно, чтобы мы обучение свое, кроме того, что мы давали бы наши такие хард-знания, все те, которые касаются профессиональных вещей, мы бы это еще с личностным развитием сочетали, потому что иногда студент готов, но он не совсем умеет коммуницировать или налаживать контакты, придя на предприятие. Мультидисциплинарность в обучении. Мы это обеспечиваем, потому что наши ребята сейчас, абсолютно все наши имеют инженеры, которые обучаются по механизации сельского хозяйства. Они обязательно включают все программы агрономии, они понимают все процессы. Они понимают, они могут рассчитать себестоимость, мы это добавляем, потому что нам важно, чтобы они были не просто умели копать от обеда, как там говорят, до забора или наоборот, но важно, чтобы они понимали весь этот комплекс. И обязательно акцент на практических занятиях. Мы вот поставили для себя целью, что у нас будет 40-60. Вы понимаете, что здесь 40, что здесь практика, что здесь теория, как вы думаете? 40 теория, да? Совершенно верно. 40 теория. 40 теория, да, 60 – это практика. Мы практически пришли к этим результатам, сейчас я о них скажу. Мы почитали, очень погордились на протяжении прошлого года, когда подвели результаты с суммами. Но есть еще над чем работать. Вот. Основные выгоды, преимущества. Мы все ли подумали, вообще это надо или не надо? Что получает каждый из нас, из участников? Сама компания КРН, сами вузы, сами студенты, потому что это те выгоды, которые нам важно им показывать. Партнеры, которых мы вовлекаем, и говорим, приходите к нам, нам нужен ваш опыт, нужна ваша экспертиза, и Украина в целом. Наверное, о том, что получила компания, что получают вузы, может быть, на протяжении, скажем, этого, и студенты, хотелось бы, наверное, остановиться, что же Украина получает в этом, потому что нам важно, чтобы Украина получила комплексный подход развития уникальных возможностей агробизнеса в Украине. И мы мультиплицировали этот опыт на каждый вуз, чтобы каждый мог понимать, что необходимо предпринять, что можно сделать, что могут инициировать, для того, чтобы мы могли изменить эту ситуацию к лучшему. Мы понимаем, что мы точно тем нашим проектом заботимся о будущем аграрной отрасли. И мы сюда делаем приток молодых специалистов, делая популярной саму профессию. И это мы не пустые слова. Мы очень хорошо это замечаем по нашей компании. Когда мы раньше у сотрудников спрашивали карьерный рост, куда вы хотели бы перейти? И многие говорили, мы хотим заниматься продажами, мы хотим заниматься экспортом. Нам очень сильно повезло с нашим черноземом, поэтому нам хотелось бы, чтобы он был в надежных руках. Мы формируем положительный имидж и престиж аграрных профессий, об этом я уже сказала. Устойчивое развитие сельскохозяйственных территорий.
мы создаем условия, чтобы молодежь оставалась в селах, чтобы наша молодежь работала в селах. Вот. И, конечно же, мы хотели бы, чтобы они оставались в Украине, а не задумывались о том, где трава зеленее. И, конечно, мы формируем сейчас, мы считаем, что мы формируем аграрную элиту Украины, потому что те знания, которые есть у наших ребят, они дорогого стоят. Итак, из чего состоит наш проект? Я очень коротко о нем скажу. У нас получается первый пункт, это когда мы начинаем работать с нашими колледжами. Когда начинается буквально 1 сентября, наши коллеги, они объезжают полностью все вузы и рассказывают об этом проекте и о том, что можно попробовать свои силы студентам в нем. Потом мы отбираем наших студентов. Там все выступают профессиональное тестирование, экзамены, собеседования с HR-ами, с представителями бизнеса, которые обязательно включаются в эти все проекты. Мы зачисляем студентов, и мы думали, что на первом этапе этого все, этого достаточно. Дальше поехали учиться. Но потом мы поняли, что нужно отбирать и преподавателей, потому что действительно работать в этом проекте – это огромнейший труд. Владимир Иванович, так? И иногда наши преподаватели, войдя в проект, они даже сами не подозревают, какой это труд. Потому что им сейчас нужно учиться. Если студенту прочесть один учебник, то им нужно прочесть 10, чтобы сейчас быть в ногу со временем. Поэтому представители бизнеса, они проводили собеседование с каждым преподавателем, выбирая того, кто сможет системно дать знания. Далее самый сложный вопрос – это согласование учебных планов, чтобы там были именно практические знания, а не просто информация такая всеобъемлющая и без определенных акцентов. Дальше еще, скажем так, прицельнее. Мы проводим стажировку преподавателей на предприятиях. Они должны воочию видеть эти квадрокоптеры, которые летают по нашим полям, которые отбирают пробы, которые делают снимки. Они должны их видеть, они должны их щупать, они должны их понимать, должны понимать все эти выгоды, которые это приносит. И они должны точно давать это людям. И на этом этапе у нас уже есть первый отсев, потому что у нас бывали такие случаи, когда приезжали преподаватели, и они не очень-то было им комфортно находиться здесь, а плохо пахнет, да, а вот земля не совсем такая, а я же все-таки, у меня высшее образование, а я в светлом костюме, как же я в поля. И мы тогда просто садились и говорили о том, что, извините, но если он так относится к этому направлению, он точно не может привить любовь к земле, а нам это важно. Поэтому вот на этом этапе у нас тоже проходил еще дополнительный отбор, мы дополнительно обучали еще наших ребят. Дальше обучение по адаптированной программе. Вы как? Вы еще живы? Вы не устали? У вас целых 6 минут. Отлично, я постараюсь ускориться. Вот, итак, дальше мы проводили обучение наших студентов уже совместно с вузами. На втором году обучения мы привлекали зарубежные вузы, об этом скажу дальше. И даже для некоторых студентов у нас были зарубежные поездки по обмену опытом, где они могли посмотреть уже на работу зарубежных предприятий и понимать, где наши ориентиры. Ну и, конечно, защита дипломных работ, которые у нас есть. Программа, как мы пошли работать. Я уже сказала, что наш первый опыт, который начался, это Сумской национальный аграрный университет. Я хочу высказать огромную благодарность Владимиру Ивановичу. Мы совсем вот недавно ехали, когда вместе с HR-директором нашей компании обсуждали результаты проекта. Мы с ней просто обсудили, сказали, что нам очень сильно повезло с первым партнером. Нам просто несказанно повезло, потому что был человек, который был настолько заинтересован. Он транслировал у себя в Transview.ed. Да, я буду все-таки незавершенных действий говорить. Он транслирует это в вузе. Каждый сейчас просто пронизан этим проектом, он понимает, что это важно. Вот если бы не было такой поддержки от ректора университета, то мы бы сказали, наверное, этот опыт у нас не работает, и опустили бы руки. Но вот именно он нам позволил поверить, что это работает, и мы можем работать вместе с вузами. Поэтому мы в прошлом году уже запустили пилотные проекты с Подольским техническим аграрным университетом и попробовали с этого семестра Винницкий национальный аграрный университет. Мы посмотрим, как у нас получится, потому что здесь должна быть очень плотная работа для того, чтобы были результаты проекта и было чем гордиться. Поэтому вот 2 года почти прожили с умами, мы знаем, что это работает. Еще раз говорю огромное спасибо. Итак,
Какие наши результаты? У нас есть две группы, первый курс и второй курс, это в СУМА. И у нас есть по две группы аграрной инженерии. Это наш Подольский аграрно-технический университет вот, и Винница. Вот, будем надеяться, что будем разрастаться дальше. Что у наших ребят? Я не буду вам читать все эти буквы, здесь очень много. Первый год обучения наших студентов – это обязательная программа. Ну и добавляем мы еще наши знания, добавляем практику. Второй год у них намного сложнее, к ним еще приезжают обязательно зарубежные партнеры, приезжают зарубежные вузы, которые, с которыми мы работаем, и читают им просто дисциплины от А до Я. Ой, Владимир Иванович, ваш слайд прям попал к нам, я не могла от него отказаться. Это же класс, кейс на речь, который с вашей подачи создан, поэтому все нормально. Поэтому не случайно оказался у нас, да? Да, это действительно наши партнеры, с которыми мы работаем вместе. Вот оборудованный класс, который сейчас в суммах кейса, мы очень рады в нем заниматься, действительно очень комфортно. Итак, наши партнеры. Мы в этом году уже реализовали программы совместно с двумя зарубежными вузами. С тремя зарубежными вузами. Это университет Пардью, США. У нас в мае начинается программа. Это университет Вайнштефан Трейсдорфер, где мы уже заканчиваем в апреле курс, трехмодульный курс обучения. Это университет Бокус, с которым мы тоже начали нашу работу в марте месяце. Мы начали наше обучение. Конечно же, каждый вуз, он берет свою культуру, соя, кукуруза, подсолнечник, пшеница и читает ее от начала до конца. То есть от подготовки семян уже до сбора урожая и из-за сбора урожая. И также мы приглашаем для всех мастер-классов наших партнеров, с которыми мы работаем. Партнеров техники, партнеров производства семян, всех материалов, которые есть у нас. Байер проводит изумительные просто мастер-классы, Монсанто проводили, проводят изумительные мастер-классы для наших студентов, мы уже были в вузах. Я сейчас вам покажу буквально очень быстро фотографии, это обучение, где наш господин Тацберг из кейса, а также наш господин Липхарт проводит обучение для наших студентов 4 курса. Конечно, 4 курса, потому что 3 курсу нужно еще сориентироваться, поэтому мы понимаем, что фокус делаем на этих международных знаниях, когда они постарше. Ниже вы видите фотографии, это наш господин Шауэр, это из Вайнштефан Трейсдорфер, который также проводит обучение по пшенице для наших студентов. Да, мы обеспечиваем их аппаратами синхронного перевода для того, чтобы было максимально обеспечен перевод, ну и работают ребята наши там. Я говорила, что они проходят обязательно практику в наших предприятиях. Нам удалось получить результаты шикарные, я уже говорила. У нас 55% занятий наши инженеры проводят на наших производствах. Это правда здорово. Немножко меньше 50% агрономы, но я уверена, что на 60% мы все-таки обещаны и выйдем обязательно. Итак, это практика. Они участвуют обязательно в наших днях поля, в наших мероприятиях совместных. Мы приглашаем преподавателей, чтобы они тоже смогли получить эти знания, которые проводятся для нас. Они проводятся, правда, очень такого, ну, высокого уровня. Я думаю, что это является важным. Это тоже наша студентка. У них сейчас есть такая вот шутка, которая ходит. Они вот после практики поняли такую вот истину. Говорят, ты видишь вдруг по полю, да? И никого нет. А потом видишь один человек там. Ты точно знаешь, это агроном. Потому что в такую 40-градусную жару здесь может работать только лишь агроном. Только ему не все равно, что происходит. Поэтому это фотография нашей студентки с НАУ. Я думаю, что она просто шикарная, просто может быть вот целым таким вот. Мы ее заберем на борт. Хорошо? Мы вам ее не отдадим. Вот. Итак, мы обязательно проводим тренинги для наших ребят. Тренинги личностного развития, навыки публичных выступлений, эффективная коммуникация, тайм-менеджмент, лидерство. Это те знания, которые мы даем, нам важно, чтобы они, придя в компанию, уже могли общаться и взаимодействовать. Мы обязательно добавляем, мы понимаем, что они пока еще не совсем взрослые, им хочется еще немножко свежести, хочется какого-то, не знаю, полета души, поэтому мы обязательно делаем квесты, экскурсии, какие-то мероприятия мы для них проводим обязательно, чтобы они могли немножко переключиться. Да, это наши ребята вот как раз-таки на поездке, которую мы тоже организовывали. То есть они выезжают тоже, вот, говорят, где-то ракетный музей, мы поедем, можно? Можно. Где-то еще что-то. Мы понимаем, что важно, чтобы для них это проходило максимально, ну, еще интересно. Все-таки нам важно их вовлекать.
Итак, основные результаты, буквально заканчивая свой доклад. Основные результаты. Я говорю, что за эти два года, с 2013 года, мы смогли реализовать программу обучения в наших вузах Украины. СНАУ уже второй год. Да? Мы проводим обучение в БДА, то мы пробуем первый год, да? Надеемся, что получится. В НАУ первый семестр, мы тоже будем надеяться, что получится. Сейчас мы смогли реализовать уже три программы с зарубежными вузами, которых мы пригласили, мы оплатили эти курсы для того, чтобы студенты могли получить знания. Преподаватели вуза прошли стажировку. Это является тоже очень важным. Преподаватели ПЕРФ проходят обучение вместе с нашими сотрудниками КЭРНУ для того, чтобы владеть инновационными знаниями. Мы смогли увеличить время для практики на предприятиях. И уже наши преподаватели приезжают со студентами, они выходят в поле и показывают просто вот этот корень, вот как это происходит. И уже тогда они не перепутают стержневый корень Виктора Мочковатого. Потому что они могут это все посмотреть вживую. Наши студенты по результатам практики продемонстрировали очень высокие знания. То есть я думаю, что это результат, которого мы смогли добиться. Это здорово. Вот. Шесть лучших студентов по результатам первого года они получают дополнительную премию от нас. Мы их мотивируем тоже, потому что правда лучшие всегда должны получать возможность быть выделенными. Четыре лучших студента награждены зарубежной поездкой в Германию. Сейчас они понимают, к чему им стремиться, и начали даже учить языки. И 10 студентов по результатам этого обучения уже даже трудоустроены в компании Kernel, и на них мы делаем огромную ставку. Вот я считаю, что результат, правда, замечательный. И спасибо огромное еще раз, что нам удалось реализовать совместные усилия. Это, наверное, все, что я хотела сказать. Большое вам спасибо. Спасибо. Наталья, спасибо. Я думаю, выскажу общее мнение, что господин Веревский не ошибся кадрами и руководящими, и ваша должность соответствует тому функционалу, которым вы занимаетесь, исходя из того, что как вы с энтузиазмом нам об этом говорили. Андрей Николаевич, да, можно я пару слів? Я, колеги, вимушена вас залишити, на жаль, з радістю послухала всі презентації і взяла участь в дискусії. Просто не можу не відмітити той запал і ту презентацію, яку пані Наталя сказала. І я от коли слухала, вона дійсно складається враження, що ну, така от дивна ситуація виходить в Україні. Тобто всі розуміємо, що аграрна галузь – це номер один, а от престиж аграрної професії, на жаль, дуже низько. Тобто наше, мабуть, спільне завдання якраз зробити, щоб ця професія, ця освіта була престижною і перспективною. Тобто вона, в принципі, всі розуміють, що да, перспективна, бо бізнес розвивається, аграрна галузь, але престижу немає, мабуть, і тому що от методи на навчання не такі цікаві, да? Ну, дійсно треба багато практики. Тому така програма, Володимир Іванович, я думаю, і була для вчителів, для викладачів, можливо, ще більш корисна, ніж для студентів. Тому ще раз вам дякую. І я думаю, що це мета такої освіти практичної, цікавої. І дійсно, ви абсолютно правильно кажете, аграрна галузь і IT – це ті галузі, які прорив, а IT в аграрній галузі – це взагалі зараз коньок, що називається. Тому нам треба цим користуватися всім. Зараз ми теж активно це говоримо, наскільки важливо ці всі IT-підходи запроваджувати, і адміністративні послуги переводити в електронний варіант, і навіть веб-сайт більш інтерактивний, моніторинг земель. То абсолютно ці всі можливості використовувати для нашої аграрної галузі, для аграрної освіти. Тому окремо велике дякую за те, що ви такі початківець в цьому плані. І я надіюся, що всі вузи залучаться, бо це дійсно дуже корисно. Тобто тут навіть нема що обговорювати, ми всі розуміємо, що якщо зацікавити студента, щоб навчання було цікаве, корисне, перспективне і від душі було, тому що землю дійсно треба любити. Це буде більше, ніж похвала для всіх нас. Дякую. Шановні колеги, ми продовжуємо, але я хочу ще декілька слів сказати. Іде, дякую вам. Декілька слів сказати нам тим фахівцям, які прибули з Глухова, з Дніпропетровська, Житомира. Презентація пані Наталі, вона, на мій погляд, була сфокусована не тільки на фактичний матеріал, що вони зробили, а ще й на рекламу «Залучайте нас до себе, будемо працювати», мабуть, так. Тому дивіться,
Безумовно, ситуація з співпрацею між вузом сумським і такою потужною фірмою, як Кернел, вона буде розширюватись, але 2 роки і 10 працевлаштованих студентів – це дуже добре. Ну і ви розумієте, що це тільки початок. Тому на 8 тисяч ваших робітників, які є зараз, це тільки думки наперед. Загалом у компанії працює 15,5 тисяч, але 8,5 тисяч – це саме тільки агробізнес. Тому ми чекаємо всіх не тільки до агробізнесу, а до всіх наших інших напрямків. Тільки-тільки хоч зірвали. Я вважаю, що люба велика структура, яка існує на території, вона обречена створювати і інші непрофільні робочі місця. Інакше вона не буде існувати. А от це такий великий пласт, який, можливо, дасть нам з вами, колеги, розмірковувати на те, що це не тільки агрономи, я вважаю, це всі скрізь спеціальності, які існують в нашій країні. Я надаю слово моєму другу, з яким ми працюємо вже 20 років. Людині, яка на власному досвіді не тільки розробляє програми, а й втілює їх на дуже великих адміністративних територіях України, і так далі. З наукової точки зору тут науковців багато. Ви, очевидно, не раз стикались в наукових статтях і публікаціях питання освітнього, наукового навіть простору держави, України, національного простору, міжнародного простору. Але я був здивований, що питання формування регіонального освітнього і наукового простору, воно взагалі відсутнє в Україні. То яким же чином ми хочемо розвивати, а точніше не розвивати, а відроджувати регіони, якщо не формуємо освітній і науковий підприємницький простір регіону. Сказати, що він не формується, не можна, тому що, якщо говорити про освіту, то освітні округи в якійсь мірі на це націлені. Якщо говорити про освіту вищу, то це об'єднання в вищих навчальних закладах 3-4 ступеню, 1-2 з коледжами. Але сказати, що він сформований, цей простір, ясно, не можна по тій простій причині, якщо говорити про агросферу, і про це було сказано замміністра, що агрогалузь займає перше місце в Україні, а престиж найкрай низький. От і результат. Ось результат. А якщо далі говорити, то в деяких регіонах, в яких ми працюємо, наприклад, Рівненська область, так? Аграрний маленький Демидівський район. І коли ми працювали по програмі формування успішної професійної життєвої стратегії учнів старших класів ДНЗ України, то жоден з випускних класів аграрного району не написав в анкеті, що він хоче навчатися в аграрному вузі. Жоден. У мене всі ці дані є. Це конкретна практична аналітика. Про що це говорить? Аграрний регіон, а єдиного освітнього простору немає. Це значить, що аграрна сфера освіти і науки працює взагалі здебільшого, а не на конкретний регіон. Я хочу попередити, на мій погляд, такий в мене прогноз він уже давно, що те, що відбувається з професійно-технічною освітою, воно буде відбуватися і з вищою освітою. Що, очевидно, всі національні вузи у нас не можуть бути. Їх буде обмежена кількість, очевидно, це моя концепція, по одному вузу профільному університет на державу. Це національні. Всі інші повинні бути регіональні. І це правильний підхід.
Щоб не було, що так як представник Кернел сказав, що 60% випускників аграрних вузів не планують працювати в аграрній сфері. Тому це один підрозділ. Другий підрозділ, який повинен бути, на мій погляд, в аграрних вузах, дуже серйозний, сильний, це відділ практики, стажування і працевлаштування. Те, що робить сьогодні Кернел. Між іншим, програма Кернел – це програма вузів повинна бути. Це програма вузівська повинна бути. Для вищих навчальних закладів, там 90%. Да, вузи не можуть це взяти все і повинні працювати. Це заслуга Кернела, і вузи розумні, якщо вони з Кернелом працюють. Тому що тої матеріальної бази і тої практики вуз забезпечити, що не в змозі сьогодні. І тому ця співпраця дуже позитивна, на мій погляд, і перспективна. Але йдемо від національних інтересів України. Знов-таки освітній і науковий простір. Наука повинна бути комерціалізована, крапка. Не статті в іноземних журналах, не тільки. А перш за все, наукові дослідження повинні що мати ціну. Якщо вони не мають ціну, значить вони нікому не потрібні. Вартість, і ще раз вартість. Якщо не перебудуємось, то теж, я вам скажу, важко чогось чекати серйозного в цьому плані. Комерціалізація науки обов'язково. Які ще підрозділи, на мій погляд, вкрай необхідні? Молодіжний, інноваційний агробізнес-інкубатор повинен бути в будь-якому аграрному вузі. Це ті, хто хочуть започаткувати власну справу. Це добре, що є ті, хто хочуть працювати в престижних компаніях Кернел, але, вибачте, ми повинні йти до розвитку своїх сільських територій. Між іншим, формування освітнього, наукового і підприємницького, підкреслюю, регіонального простору – це головна умова відродження і розвитку сільських територій. Без цього сільські території ми не відродимо. І тут роль аграрного вузу визначальна. Не обладміністрації, не райдержадміністрації, а наука, яка є і потужна, я не заперечую це, щоб ви мене правильно зрозуміли, в вузах. Але цей потенціал повинен бути направлений на свій регіон, на забезпечення сталого розвитку. І мені приємно, що в 2015 році Кабмін прийняв концепцію розвитку сільських територій. І один пункт унікальний. Реалізація концепції дасть змогу, цитую, перемістити фокус аграрної політики держави з підтримки аграрного сектору економіку на підтримку сільського розвитку. Супер, двома руками голосую. Правильно. Без розвитку сільських територій не буде села, яке вимирає, а не тільки села. Давайте ж говорити правду. Уже цілі регіони вимирають і йдуть незворотні процеси. Про це ж треба говорити. Це в першу чергу поряд Сумською Чернігівська область, і вже нічого там не допоможе. Кіровоградська область, де в регіоні менше мільйона населення. А скільки щорічно сіл вимирають? Тому дві основні тези. Освітній, науковий, підприємницький простір – формувати це одне з головних, а я б сказав, пріоритетне завдання. Воно включає і кваліфікованих фахівців, і науку, і нові підрозділи, і саме головне – робота з територіями, розвиток територій. Між іншим, в Україні взагалі ж не готуються фахівці з розвитку територій. Не тільки сільських, нема їх. Висновки я хотів би, які зробити. Перший висновок заключається в тому, що надзвичайно важливо потужно співпрацювати не тільки аграрним, це будь-яким вузом, з середньою освітою. Протягом всього року, років, це постійний процес. Це не реклама прийти в школу і розказати, який гарний аграрний вуз.
Це не набір, а це відбір. Менш, але якісний. Невже не зрозуміло, якщо матеріал не якісний, виробництво бере, сировина не якісна. Можна якісний продукт зробити з неякісної сировини? Неможливо. Тому треба відбирати ті, хто потенційно міг би бути провідним фахівцем в аграрній сфері. Відбір. І це майбутнє вуза, а не набір. Комерціалізація науки, нові підрозділи обов'язково, я назвав як мінімум 3-4, в тому числі центр, то що в Сумському університеті аграрному, центр розвитку, правда, перейменували розвитку громад. На мій погляд, це похідна від розвитку території. Тому, на мій погляд, що повинен бути центр розвитку сільських територій. От пріоритет. Дякую за увагу. Дякую, Олександр Іванович. Я відчував реакцію. Це така моя заготовка. Ми повинні багато речей для того, щоб просуватися, казати, які вони є. Але головна мета нашого сьогодні зібрання, я трошечки свій виступ, а потім дискусію, для того, щоб ви могли і мій виступ коментувати, запитувати і так далі. Головна мета така. Опять перейду, як говорив, не за об'єкт, не об'єкт. Якщо є досвід сільського вузу, унікальний, перший, його треба розповсюджувати. І я згодом з Володимиром Івановичем, не наказами, не якимось залякуванням, а тим, про що казав Орленко, грошима. Хотіть зарабатувати більше, продавайте свій продукт. Научний, исследовательский, организационный. Найдете покупателя, как Кернел или кто-нибудь. Это, конечно же, хорошо. Безумовно, еще такая речь. Коли мы кажем про вузы, то мабуть, повинно на якомусь рівні таким великим підприємством, як Кернел, мабуть, зацікавитись безумовно і середньою освітою. На якомусь рівні. Десь я зараз я відчуваю, що ви цим займаєтесь, але це ми не тільки створюємо дискусію біля вашого проєкту і біля того, що Володимир Іванович тягне на собі. Але і це спроба розповсюджити цей дуже гарний досвід на інші території. Тому про це треба думати. Що в цьому бачить, яку свою роль міністерство? Працюю вже місяць. Я вважаю, до 1 липня буде вже наказ про створення на базі нашого департаменту наукового освітнього забезпечення підприємства на селі нової організаційної структури, яка буде називатися Департамент розвитку сільських територій. Тому я, коли побачив Владику, я вчепився руками і ногами, тому що є платформа. Коли сьогодні познайомились, а я вважаю, ми залишимося поспілкуватися з вами, пані Наталя, я розумію, що оцей, знаєте, якийсь такий існуючий у народі, ці ходили, нахапались, побігли, там щось наробили, побігли. Шановні колеги, ті, хто вміє заробляти, вони дуже гарно дивляться нас на свою перспективу. Дуже гарно. А земля – це така платформа, з якою треба, мабуть, працювати десятиріччя. А не так, що прийшли, зробили якусь там таку шарикову ручку, продали і забули про неї. Тому це дуже добре. Міністерство це відчуває, ми над цим працюємо, ми залучаємо до нашої співпраці фахівців з Польщі, де є Міністерство агропромислового розвитку і розвитку територій. Ми вивчаємо інший опит для того, щоб створити отут таку площадку, таку інформаційну базу. Це головне, інформаційну базу, яка дозволить регіонам з нашою допомогою вирішити головне. А головне, я що вважаю? Головним для розвитку сільських територій і інших територій є наявність, вивчення наявності ресурсів і вивчення наявності можливих способів виробництва. Все.
які ресурси, які там можуть писати. Не протиставлення чи холдер, чи підприємство. Зовсім ні. А в такому форматі працювати. Ну і останнє, що було з моєю коротенькою доповіддю, я хочу звернутися ще раз до Володимира Івановича і наголосити таку річ. Знаєте, це вираження великого там політичного діяля тих времен, є чоловік, є проблема. Вона ж приймається півразу. Якщо чоловік створює проблему, а ця проблема вирішує інші проблеми, от цей чоловік має бути у нас. Я хочу ще раз сказати, Володимир Іванович, вам большое спасибо. Сказати вам, що ви відчули, це дуже важлива річ для бізнесмена. Це вже директор, це такий бізнесмен. Нову, дуже потужну таку тенденцію розвитку. І я вважаю, якщо ваш вуз, а це тепер залежить тільки від вас, буде нарощувати співпрацю, то інші вам будуть дихати в спину, а вам треба тільки швидше біжати, щоб... Але, колеги, ще раз, наша сьогоднішня зустріч, вона перша. Вона з вашої ініціативи. Ми запрошували всіх. І бізнес, і науку, і ваш керівників вузів, і МОН запрошували. І я пропоную, от Інна Ігорівна казала, щоб ці наші зустрічі носили якийсь плановий характер з вашої ініціативи. На нашій площадці, будь ласка, десь виїхали, подивилися. Ми от за тою політичною, мабуть, ситуація, яка склалася якось так організаційно відокремо, тільки організаційно. Але це, не знаю, це добре чи погано, але дуже приємно, що ви відчуваєте, що головний посил з розвитку агропромислового комплексу і сільських територій буде формуватися тут. Тому ми запрошуємо до співпраці. Зараз у нас обговорення і хтось ще в обговоренні, хтось хотів виступити. Людмила Анатольовна, хто? Я дам справу тим, щоб ми спільно проводили цю програму з ЄБРР. В принципі, якщо буде цікаво, то у нас є представник ЄБРР. Василь Лягвера, на жаль, не змог прийти, але ми зараз працюємо над новим проєктом, який буде більш комплексний, буде охоплювати певні питання агроосвіти в тому числі. А є Ліна Жук, представник ЄБРР, яка, якщо комусь буде цікаво, може розповісти, ви можете індивідуально з нею поговорити про... Виступу не буде, так? Виступу не буде? Ні. Вона може індивідуально просто розповісти про програми для малого і середнього бізнесу, які є на сьогоднішній день ЄБРР. Я говорив, що ЄБРР в основному фінансує великі підприємства. Да? На сьогоднішній день ЄБРР вже має механізми співпраці з дрібними і середніми підприємствами. От як та Зліна займається цим. Тоді, будь ласка, контакти залиште свої і перейдемо до дискусії. Хто почне? Я думаю, що можна почати з питання. Да. Питання. Прошу. Доброго дня. Дніпропетровський державний аграрно-економічний університет, помічник ректора з науково-освітніх питань, Безус Роман. Я хотів би задати декілька питань. По-перше, дякую, що запросили. І декілька питань нашим колегам з ЄБРДІ і ФАО. Що ви маєте на увазі під малим і середнім бізнесом? Які це обсяги в рослинництві, тваринництві? Які критерії ви берете до уваги? Це перше питання. І друге питання. Стосовно пані Наталії, Наталія, можна до вас звернутися з ініціативою по подальшій співпраці, тому що стосовно ракети Дніпропетровської є ще показати, це 100%, а з сільським господарством хочеться попрацювати більш чи ніж. Дякую. Доброго дня, відповім на перше питання, що стосується тих обсягів, які ми класифікуємо як малий та середній бізнес. Це бізнес, в якому працює до 250 людей, де обсяг щорічних продажів не більше 50 мільйонів євро на рік
і загальний обсяг активів компанії не більше, ніж 43 мільйони євро. Ці показники, цей підхід, він єдиний для всіх галузей, в тому числі і для аграрної. Тому це він єдиний. Дякуємо за визначення. Нижній критерій. Нижнього критерію як такого немає. Але якщо ми говоримо про програми фінансування саме з кредитних ресурсів, то треба брати до уваги, що бізнес повинен мати змогу обслуговувати, погашати цей кредит, тому цей нижній критерій виходить саме з цього. Від забезпеченості. Від можливості підприємствам генерувати грошові потоки. Якщо ми кажемо про програми консультаційної допомоги, що існують в Європейському банку реконструкції та розвитку, то тут, як такого, також немає нижнього критерію. Ми виходимо з того, що бізнес повинен бути вже сформованим, працювати не менше 2 років, тобто це повинен бути не стартап, і бізнес повинен мати перспективи розвитку та розширення. Тому це, може, це дещо суб'єктивні критерії, але вони такі, і якихось кількісних більш чітких нижніх критеріїв тут немає. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Добрий день. Це Українська громадська організація «Народний рух захисту землі». Василь Михайло, голова. У виступі пані Наталі прозвучало, що молодь потрібно повертати в село. Наша організація займається такою темою відродження сільських територій, як родові садиби. Тут якраз є Сергій Миколаївич Паш, з яким ми починали ще в 2008 році це питання. Я хочу сказати, що стан цього питання по відродженню сільських територій. Тут було названо, що катастрофічний стан по зникненню з карти сіл. 20 населених пунктів знімають з карти. Це питання родових садиб розглядалось в вигляді концепції вже через Кабмін, міністерствами до 10 міністерств за дорученням Кабміну. Програма для вивчення студентами агровузів в минулому році затверджена і направлена агровузом. Проходить така активна робота по підготовці суспільства до прийняття цієї ідеї. Мене часто питають, чому ви не запускаєте проєкт закону, тому що коли ми в 2009 році проводили з депутатами круглий стіл, вони давайте проєкт закону. Там ми підготували. Інститут аграрної економіки підтримав цей законопроект і став співавтором. Будь ласка, запитання. Я до пані Наталі, якщо вас цікавить ідея, як молодь повернути в село, я готовий зустрітись і всю схему, яку ми зараз розкручуємо, реалізуємо, будемо так говорити. От, скажу так, практика показує, що середній вік відроджених населених пунктів 35 плюс мінус 5. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Можна додати? Так, ви ваш тихий. Я дуже радий цієї інформації. Єдине, що, ну, вибачаюся, що я десь просто не побачив, або у відрядженні, скажімо, цю програму. Я хотів би все-таки її мати, ну, хочу її бачити і відчувати. Ну, вибачаюся, що її просто не побачив. Але я не хотів це взяти. Я підійду до вас, просто ми ближче познайомимося. Що важливо? Та ж сама Федеративна Республіка Німеччина, всі це знають, що десь приблизно 15 років працювала над програмою, щоб кількість молоді від народженої в сільській місцевості хоча б на 1% перевищувала
ті, які виїжджають. Я маю на увазі, народилось 100 чоловік, залишилось в селі 51. А веду я це до чого? Що сьогодні університет Вайнштейна, з яким ми співпрацюємо, на початку червня запрошує і холдинги, і інші організації вивчити досвід Німеччини з цього питання і розвитку сільських територій, і запроваджує курс MBA, хоче запровадити, який називається регіональний менеджмент. От сьогодні ми працюємо в курсі просто MBA, EGRI. Він хоче запровадити, але хоче відчути, як це, ну, що, яка потреба, побачивши, що ми там, скажімо, побачимо. І потім якесь своє коригування. Тому я запрошую всіх, хто зацікавлений, ще можна деталі ці всі, ну, якби відпрацьовувати, але я вірю в те, що тут ідея раціональна є. Якщо ми будемо готувати фахівців, регіональний менеджмент або фахівців по розвитку сільських територій. Ми розуміємо, що це тотожно. Хотела бы буквально немножко добавить, вот ИКРАБ очень важно там, возвращать молодежь в села. И должна сказать, что ну, кроме вот программы, о которой сейчас только что мы говорили, мы делаем тоже очень много. Потому что, во-первых, мы создаем рабочие места. Это самое важное, чтобы молодежь там оставалась, им важно, чтобы было где работать. Следующее, что мы делаем, мы создаем условия. Мы обязательно арендуем жилье для наших ребят, чтобы оно было с условиями комфортными для проживания. А также мы всячески способствуем тому, чтобы условия, которые есть на предприятиях, они были бы достаточно комфортными. Чтобы наши сотрудники, не извините меня, не выходили в туалет на улицу, а чтобы это было обеспечено на работе, на предприятиях. Это были бы комфортные раздевалки, комфортное питание. То есть комфортные условия пребывания на работе. Вот тогда у нас есть надежда, что наши ребята будут возвращаться в село. Ну, не говоря уже о том, что у нас есть фонд, который занимается тем, что мы ремонтируем дороги, мы ремонтируем школы, детские площадки. Вот, и действительно там затрачивается очень много усилий и средств на то, чтобы это обеспечить. Дякую ще, Наталья, будь ласка. Скажите, кто вы? Ну, можливо виступити, так? Як ваше запитання немає? Так, так. Очевидно, що, шановні колеги, слід подякувати, напевно, і директору департаменту Андрія Миколаєвича, і Володимира Івановича, Андрія, власне, і вас, пані Наталя, і з тим, що є така чудова можливість зібратися в університетській літі, поговорити про певні тенденції, стан розвитку освіти, вищої освіти, середньої освіти в нашій державі. Крок, ініціатива, яку проповідує Володимир Іванович разом із своїми колегами, безперечно ну, потребує підтримки. Я думаю, що і компанія Кернел разом із своїм менеджментом знайшли цікавий університет, оскільки він є постійно в пошуці, і цей крок, безперечно, є виграшним. Ми підтримуємо ці зусилля, бо ясно, що вони направлені на як розвиток і аграрного бізнесу, а також і на, по суті, формування нових концепцій, теорії, підходів до розвитку вітчизняної аграрної освіти. Я так думаю, що і підхід компанії з приводу пошуку в іншому регіоні, десь ближче до західного, нових партнерів, це теж хороша ідея і реальна, і логістична. Я розумію, що ці кроки є базові стартовими, і вони для нас, наприклад, всіх повинні носити, напевно, ще інші оцінки. Ми розуміємо, що компанія Кернел з його там, масштабом у 8 тисяч працівників аграрного сектору ну, не вирішить ці питання організації освіти в університетах і працевлаштування, тому 5, 20 чи 30 студентів, які знайшли свою роботу в одній чи іншій компанії, безперечно, це блискучий приклад, але разом з тим вони, по суті, ну, не вирішують глобальну ситуацію, яка стоїть перед університетами. Глобальна проблема – це матеріальна база. І якщо компанія Кернел розмістила в Сумському університеті разом з іншими компаніями, які працюють на аграрному бізнесі, в аграрному бізнесі свої лабораторії, приміщення, обладнання, то, я думаю, це кращий приклад співробітництва. Це основний приклад співробітництва, тому що на цьому обладнанні ми можемо навчити вже сотні, а можна навіть і тисячі студентів, які потім будуть шукати собі роботу в тій або іншій компанії. Тобто цей виграш, він є синергетичним, він більш для університетів важливіший саме не з точки зору тренінгу десятка студентів, підняття їх найвищий рівень менеджменту в компанії, а скільки все-таки, на мою точку зору, це абсолютний менеджмент.
Ми, виїжджаючи за кордон, всі гордимося українським аграрним бізнесом і компанією Кернер, зокрема, і от десь від Німеччини чи Польщі ця гордість розпирає. Приїжджаючи в Україну, вона по чуть-чуть, ця гордість сходиться на нівець, тому що вся система аграрної освіти в особі 18 чи 19 сільськогосподарських інститутів була вибудована для іншої моделі ведення сільського господарства. Коли 14 мільйонів людей, які проживають нині в сільському господарстві, всі були зайняті в виробництві. І система освіти, вибудована в Радянському Союзі, була налаштована саме на задоволення таких регіональних потреб, про які говорить і Олександр Іванович, і система існувала для забезпечення регіонів робочої сили від самого там робочої професії, молодшого спеціаліста і далі до головного спеціаліста господарства. На сьогодні система зависла, тому що бізнес еволюційно прийшов в інше позиціювання. Йому не треба тисяч випускників наших університетів, треба дійсно еліту, можливо, ця еліта буде складати щорічно там 2-3 тисячі випускників всіх наших університетів. Це ключове питання, як ми далі маємо ув'язати позиціонування університетів, або це ринкова боротьба не тільки один між іншим, а також із іншими університетами, які існують в областях, і, можливо, якесь певне конкурентне переміщення одного із ситуацій в іншу. Або тоді ми побачимо, що система аграрного бізнесу у нас набуває ознак європейського, де є середнє господарство 15 гектарів, і де 12 мільйонів виробників, і кожній країні з 28 потрібні сільськогосподарські фахівці. Бо з такої еволюції, яка є у нас, ми дійдемо до того, що дійсно, можливо, треба 2-3 університети в Україні, тоді виникає питання, хто винуватий? Чи міністерство, яке не вибудувало систему ведення аграрного бізнесу, Міністерство аграрної політики, чи Міністерство освіти, яке отримує за бюджетні кошти 19 університетів і не знає, куди ці діти підуть. Чи, можливо, це все нормально, бо ми готуємося таки, відриваючи молодь від шкідливих умов або ризикованих умов перебування в селі, їм даємо можливість 5 років провести достойно в обласних центрах чи в містах. Це третя модель. Очевидно, що ці відповіді дуже непрості. Я хотів би, основне, щоб ви зрозуміли, бо я повністю погоджуюся з багатьма вашими тезами, але одна теза з приводу того, що ми можемо набирати студентів через профорієнтацію, сьогодні вже не існує. Вже 2 роки студенти не приїжджають в університет. Вони в комп'ютері зареєструвалися і вибрали собі якийсь там віртуальний університет, якому не було ніколи, але про нього десь чули на сайті. І вони вступають до нас, навіть не знаючи, можливо, територіально, де цей університет знаходиться. Це не та формула, яка була раніше. Багато змін вже пройшло і не є така можливість університету десь провести цю вступну кампанію так, якби нам навіть хотілося. Очевидно, колеги, я коротко свої тези висловив і розумію, наскільки все складно і міністерство в таких умовах діяти. Але ця ідея зустрічі і, я думаю, також ініціатива агроосвіти, яка постійно підтримує як методичний центр роботи в університеті, є дуже важливою. Гордимося за Володимира Івановича, всі розвиваємося. Я думаю, що в кожного з наших університетів є свої здобутки. Безперечно, що вони є і в нашому університеті. Ми упродовж кількох останніх років започаткували активну роботу з радами роботодавців. І 15 факультетів, на кожному з них є рада роботодавців, яка складається з 15-16 крупних підприємств. Ці кроки вже замітні, і я цілком хочу сказати, що нам, звичайно, самим треба дуже активно працювати. І лозунг, і теза, що треба створити продукти, які продаються, можливо, треба брати плату за студентів, яких ми готуємо, бо багато в бізнесі є докорів, що ми не можемо навчити. Можемо навчити. Треба, щоб і держава, і бізнес дала нам певні можливості. В іншому випадку, докори, які звучать, що там університети не працюють, вони теж є необ'єктивними. Ніякий бізнесмен не став власником великої компанії після вчорашнього випуску з бакалаврської чи магістерської там стільця. Треба життя пройти, певне, щоб стати власником компанії, відомої чи невідомої. А бізнес хоче, щоб вчорашній бакалавр прийшов і став головним агрономом і там здійснив посів цукрових буряків із там 1,5 посівних одиниці на 1 гектар. Час треба для кожного з нас, для бізнесмена, для випускника
той випускник, який пройшов 3-4 компанії, може у п'ятій компанії вже буде працювати на 3-5 тисяч доларів. Але робити теж і заграбний світ постійну критику, це теж, я думаю, недопустимо, неморально. Бо є багато теж у нас аргументів, які можемо сказати. Наші студенти можуть працювати в Америці, в Японії, в інших місцях. А в українському бізнесі от, щось не складається з нашим бізнесом чомусь. Ну, ось така тема. І ще раз хочу подякувати Андрію Миколаївичу вам. Це чудові зустрічі. Я прошу поговорити і будемо говорити. А радий за Володимир Іванович. Дуже дякую вам, колега. Я хотів привернути увагу всіх присутніх тут, що сьогодні ми не до кінця розглядаємо проблему сільських територій і працевлаштування тих людей, які студентів, які навчаються в технікумах, коледжах, з послідуючим навчанням в університетах. Чому? Тому що прозвучало із багатьох виступів попередніх колег про те, що малий і середній бізнес від певної суми грошових надходжень і таке інше. Разом з тим, маючи багаторічний досвід співпраці з іноземними партнерами і Швейцарією, ми проводжували українсько-швейцарський проєкт 8 років. Багато наших викладачів, 36 осіб, пройшли стажування за кордоном, тому що в Швейцарії, Німеччині, Франції. І ми бачимо, що малий і середній бізнес – це 40 гектарів, це 60 гектарів. От, і на цих 40 гектарах, 60 гектарах той фермер разом зі своєю сім'єю дає раду сам собі і ще й своїй родині, тому що вони мають прибутки, мають зайнятість і забезпечують продуктами харчування цих жителів тих країн. У нас, на жаль, спостерігається така тенденція, і це звучало сьогодні в багатьох поступаючих, про те, що стрімко зростають розміри господарств. І це насторожує тих людей, які живуть сьогодні в селі. Це не секрет, всі про це знають. Ми розуміємо, що мають бути великі компанії, мають бути валютні надходження, бо це бюджет держави, але разом з тим має мати місце для життя і розвитку ті люди, які там живуть сьогодні в селах. І поки що ще не вимерли і не виїхали до Італії жінки, а чоловіки десь до Європи на заробітки, до речі, до Польщі. Багато їжджає сьогодні, Польща об'явила 25 тисяч студентів, хочуть забрати вже 9 класів сьогодні. Оце сьогодні насторожує. Чому? Тому що умов для розвитку такого малого, на нашу думку, бізнесу, їх на сьогоднішній день недостатньо в сільській місцевості. І хотілося звернути увагу всіх присутніх, в тому числі тих, хто приймає рішення, що можливо десь переглянути і цю нішу, і цей аспект. Адже після технікумів коледжів і в Франції, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах Америки люди працюють, продовжуючи навчання в університетах і забезпечуючи робочими місцями і продуктами виробництва. І разом з тим, не секрет, що якраз наповнення бюджету в цих країнах відбувається за рахунок малого і середнього бізнесу. Якщо Володимир Іванович, а мабуть ми зробимо це разом, департамент і академія, звернеться до вас з проханням того, що наступним разом якісь питання запропоную вам. Будь ласка, відповідайте, давайте будемо дискутувати. І третє. 19 травня сьогодні було прийнято на апараті на раді рішення. Міністерство буде пропонувати свій погляд на реалізацію концепту розвитку сільських територій. Ми це зробимо дуже масово, щоб всі бачили, про що йдеться. Будемо вас запрошувати. Ми починаємо. Тому, пані Наталіче, декілька слів і нам повинно бути. Хотела бы буквально немножко ответить касательно вопроса того, что огромные холдинги заходят, и необходима поддержка. Я хотела бы вам сказать, что действительно поддержка малому и среднему бизнесу очень нужна. И холдинги в этом напрямую заинтересованы. Я приведу вам небольшой пример, чтобы было на нем более понятно. У нас есть производство, мы производим масло. И, к примеру, обеспечить себя подсолнечником для производства собственными силами выращивая, мы можем только лишь на 10%. Все остальные семена мы покупаем у малого и среднего бизнеса. Поэтому мы очень сильно заинтересованы в том, чтобы действительно малый и средний бизнес активно развивался. И сейчас мы, когда реализовываем, Владимир Иванович реализовывает совместную программу САУ, там мы включаемся. Меня плохо слышно? Подвиньте микрофон. Нет. Ну, вроде бы не знаю, извините, пожалуйста.
И часто я говорила о том, что когда Владимир Иванович реализовывал совместно программу с ПАО по обучению, мы также туда внедрялись и рекомендовали нашим партнерам для того, чтобы они были включены. Мы заинтересованы, чтобы каждый малый и средний бизнес, с которым мы особенно сотрудничаем, и не только, с которым мы будем сотрудничать завтра, чтобы также был усилен максимально. Поэтому холдинги напрямую заинтересованы в работе малого и среднего бизнеса. Спасибо. Я хотів додати про малий середній бізнес. Справа в тім, що вся ця програма була направлена якраз на дрібний середній бізнес. А друге, в вашому регіоні, у Львівській області, проходив форум, там більше 500 людей зібралося, конференція «Мільйон з гектара». На ній було представлено, як мінімум, якщо не помиляюсь, 20 ідей, напрямків того, яким чином на площі від одного, навіть менше гектара, можна заробляти дуже пристойні гроші. Тому, в принципі, ви знаєте, і ФАО, і БРР, і аграрні вузи, я думаю, що всі зацікавлені якраз в розвитку цього сегменту. Коли я говорив про збільшення середнього розміру, це середня температура по лікарні. Да? При цьому якраз розвивається також і дрібний бізнес, тому що створюються додаткові ніші. Те, що я говорив, здорове харчування і так далі, високовартісні продукти. Тому це питання в Україні дуже активно розвивається, і ми на нього звертаємо. Дякую. Слово Володимиру Івановичу. Телеграфним текстом. Я хочу щиро подякувати директорам коледжу, які приїхали. Без коледжу на сьогоднішній день не існуватиме вищий освіти 3-4 рівня акредитації. Тому я щиро дякую, що взагалі є. І Кернел працює сьогодні з випускниками коледжу, це надзвичайно важливо. І останній комплімент це для моїх колег-ректорів. Останній позитивний штрих відносно Кернел. Три дні назад вони прийняли зі СНАУ двох аспірантів, яким дали тематику і повністю забезпечили їх для виконання цієї тематики. Я думаю, це треба також підняти на високий рівень. Це вперше бізнес взяв для себе і фінансує наукові дослідження. Я думаю, цьому треба щиро подякувати і побажати, щоб всі інші холдинги також думали над цим. Ми не можемо виховати науковця на базі, на чистому столі. Дякую. Колеги, всім дякую. Кажіть, зараз. Андрій Миколаївич, я думаю, що я у дві хвилинки вкладусь, але... Давайте спробуємо. То повірите, зовут Батяшно, Ніколай Подільський, Державний аграрно-технічний університет, ректор Іванишин. Андрій Миколаївич, я би просив, я розумію, дуже гарно, я би хотів спасибі сказати пані Наталі, ми співпрацюємо, все нормально, але якщо ми під такий форум збираємо людей, і 30 хвилин на дискусію, то тоді трошки ми якась неправильна організація. Розумієте? Тому що послухати інформацію, взяти ми її володіємо, ми її маємо, але ми, напевно, що треба помінятися трошки думками і вистроїти загально. У нас сьогодні спасибі, що Кернел один. А де всі остальні структури? А де всі, ми ж не говоримо, сьогодні ну, з Кернелом ми співпрацюємо. Але ж ми тих дві групи, ми не забезпечимо все сільське господарство України двома-трьома-чотирма групами. Тому якісь потрібно підходи, ми повинні знати вашу думку як міністерство сьогодні, яка позиція далі, потрібні фахівці, не потрібні, чи нам потрібно здаватись з класичними університетами і підготовку займатися інших фахівців. Тому, Андрій Миколаївич, я тут не хочу зупинятись Олександра Івановича на реплику комерціалізації науки. Я не проти комерціалізації науки, але держава повинна фінансувати те, що потрібно сьогодні для держави наука. Тому я би просив, якщо будуть такі форми, все-таки десь планувати трошки, ну, щоб... Приймається. Приймається залучення Національної академії наук, безумовно, з МОНом, безумовно, і з нашими профільними міністерствами. Дуже дякую за пропозицію. Дякую. Любі друзі, до побачення. І до зустрічі на дуже...